В українській мові існує багато колоритних фразеологізмів, до складу яких увійшли порівняльні звороти. Ми повинні запам'ятати, що сприймаючи фразеологізм з порівняльним зворотом, ми не повинні на письмі відокремлювати його комою. Для прикладу, розглянемо такі фразеологізми. Білий як сніг. Ось тут. Перед як коми немає. І в усіх наступних, перед сполучниками як, мов, ніби, наче, не наче, подібних, коми не буде. Блідий, наче стіна, червоний, як рак, упав, як підкошений, дивиться, як теля на нові ворота, упертий, як цап, з'явився, як сніг на голову, і подібні. Їх дуже багато, але фразеологізми, стійкі вирази ми сприймаємо як одне ціле, і коми в них не ставимо.